яка зараз ситуація на Запоріжжі, і от наскільки в самому обласному центрі, можливо, відчувається ну таке певне загострення на фронті? Вітаю вас. Ну, скажімо так, в обласному центрі давно вже 2 роки щось таке відчувається, інколи більше, інколи менше. Ну, люди певно не згартувалися, знаєте, до різних чуток, стали ставитися, ну, тільки, хіба що, можливо, в самих гострих моментах, коли починають прилітати ці керовані авіабомби, то так, звичайно, не був певний сплеск емоцій, дехто виїхав, більше залишилося, ясна справа. Ну, одним словом, запоріжцям не звикати до того, що відбувається. А що ж відбувається там насправді? Ну, за останню добу не було прильотів керованих авіабомб по Запоріжжю. Однак росіяни, я подивився, останні 2 дні здалеку їх кидають по Оріхову, по Роботинському плацдарму, по навколишнім населеним пунктам. Вчора вони там близько 5 ранку залітали, кидали туди каби. Сьогодні також там з 5 до 6 ранку, так умовно кажучи, кидали керовані авіабомби на Оріхівський плацдарм. Ну, отака там зараз ситуація. 2 авіаційні удари по малих Щербаках і по малій Токмачці зафіксувала наша обласна військова адміністрація. Це все в районі Оріхова-Роботина. Стрілянина по лінії фронту була, ну, скажімо так, інтенсивною. Було 215 прильотів безпілотників, 2 обстріли реактивних систем і 136 обстрілів з артилерії. Під час всієї цієї стрілянини мирні жителі не постраждали, повідомляє обласна адміністрація. Те, що стосується ситуації біля Левадного, ця інформація, ну, вона правомірно там стривожила багатьох, що там таке відбувається, ворог просунувся на Запоріжжі. Ну, треба сказати, що самі окупанти, вони 14 жовтня офіційно там відзвітували, що вони освободили Левадне, вони писали. От, причому ситуація після того була, ви знаєте, такою неадекватною для них, оскільки, ну, за зведеннями нашої адміністрації, вони по цьому Левадному, освобожденному ними, вони щодня кидали дрони камікадзе, стріляли з артилерії, кидали туди авіабомби. Тобто, ну, виходить, що самі по собі кидали. Ну, треба сказати, що вони, це не перший випадок, коли вони там щось на словах освободили, вони замовкли після 14 жовтня і про це Левадне практично не згадували. Сьогодні це після того, як Deep State зворушив всіх цією інформацією, ну, так, вже і група військ Таврія пояснила, що там Левадне – це польовий стан, власне кажучи, не село, що воно в низині. І що вживаються там зараз заходи для того, щоб відновити позиції. Я думаю, що там треба просто спостерігати, так мовити, найближчими днями, що там насправді відбуватиметься, оскільки за минулу добу, ось перед цим повідомленням, я так розумію, що Deep State ж вони аналізують там різні інформаційні помилки ворога. За минулу добу також обласна адміністрація дає прильоти по Левадному, що правда, це не авіабомби, але артилерія і дрони по Левадному від ворога били. От, ну, одним словом, там ситуація склалася така, яка потребує з'ясування. Ну і, власне кажучи, це зовсім не привід для якоїсь там паніки, оскільки це далеко від Запоріжжя, це там, я б сказав, більше 100 кілометрів там. От, мова не йде про якийсь там грандіозний прорив кудись когось, от, а що там буде відбуватися, побачимо. І, знову ж таки, сьогодні передивився інформаційні джерела ворога, вони про Левадне мовчать, от Бекстейт повідомляє, а вони, мабуть, вважають, що вони 14 жовтня його там звільнили і так далі. Я ще раз підкреслюю. Бували неодноразові випадки по Запорізькій області, коли росіяни радісно рапортували, що отакое от село наше, а потім з'ясовувалося, що воно там чи зовсім не наше, чи воно в сірій зоні, чи воно вже давно в них під окупацією 22-го року. От, ну, таке буває. Да, те, що стосується Левадного. Під Роботином, Генштаб повідомляє, що відбили за добу 1 безуспішну атаку ворога біля Новоданилівки, це на північ від Роботина, і цим і обмежилися всі атакувальні дії ворога.
ну, також будемо дивитися, що там буде далі. Ми знаємо, що вони підтягали туди якісь резерви і спробують поатакувати. Ну, щоправда, той напрямок там, де Левадна, Новодарівка, Гуляйполе, для них зараз найбільш перспективне, так би мовити, з військової точки зору. От, хоча ясно, що для роботи на їм також було б цікаво прорватися на північ до Оріхова, щоб мати змогу, скажімо так, по Запоріжжю постріляти, можливо, з артилерії і так далі. Ну, їм до цього там, як кажуть, як до Києва рачки, так що подивимося взагалі цю ситуацію. Нічого там надзвичайного на сьогоднішній день не сталося. Біля атомної станції дивилися, що росіяни з берега Енергодара, як завжди, запускали по Нікопольщині безпілотних, і рекордна, по-моєму, кількість, 24 штуки за добу там прилетіла, була і артилерія, звичайно, реактивна, були постраждалі, жінка 97-го року народження, чоловік 87-го року, і, на щастя, легко поранені, лікуватиметься вдома, повідомляє тамтешня військова адміністрація. Ну і наші військові за ці обстріли дали прикурити росіянам сьогодні. Після 11-ї, після 13-ї, близько 14-ї години бавовна розквітла на лівому березі, там, де були артилерійські позиції росіян, там де рухалася якась техніка і так далі. Тобто щось у них там сьогодні добряче погоріло і повибухало. Те, що стосується життя на окупованих територіях, так, дивимося, головний гауляйтер окупованих територій Євген Балицький, зрадник України, колишній народний депутат, роздав чергове інтерв'ю. Він любить, так, знаєте, на публіці з'являтися, щось там таке розказувати неадекватне. От інтерв'ю ТАСС, телеграфне агентство Совєтського Союзу, так воно розшифровується, да. От. І там він повідомив, він все, на всіх джерелах анонсує, що він таке інтерв'ю дав, мовляв, дивіться, який розумний. От він там розповідає про те, що вони ж воюють з НАТО, а не з Україною, що тут суцільні іноземці. От і що Україну насправді Запад давно вже поработів, він повідомляє. От пише, ну, розповів про Запоріжжя і про перспективу освобождення города, як він це формулює, да, щось не там розмічтався, як кажуть. От ситуацію на Запорізькій АЕС він там розповідає, заспокоює всіх, що там ядерного вибуху не може бути в принципі там. От, але, ну, знаєте, Балицький, попри технічну освіту, він інженер-авіатор, він дуже погано розуміє, що таке Запорізька атомна станція. Він чомусь називає її часто наш реактор, хоча там 6 реакторів, а він каже, він вважає, що це один реактор. Ну і каже, що ми захистимо наш реактор, значить, такогось нісенітниці розповідає. От. Ну і далі він там розказав, що як буде екологія, ресурси і рекреація, відпочинкові заклади будуть працювати на Азовському морі. Ну там він чесно сказав, що це буде відбуватися не швидко. Він знає, що провалили вже кілька сезонів туристичних і ніяких перспектив туризму там немає. Те, що стосується, знаєте, ще актуальних подій, ну, зараз вся Запорізька область, вона відзначає чергову річницю звільнення міста від німецько-фашистських загарбників у 1943 році. Ну, ясна справа, що всі окупанти там зараз понесли квіточки до меморіалів, от, і їх зовсім не турбує те, що тут ніяких паралелей у них не виникає, що колись звільняли від німецько-фашистських окупантів, а зараз територія окупована російсько-фашистськими окупантами. Ну, під це діло, крім покладання квітів, вони традиційно почали робити акції з роздачі колорадських стрічок. Як то кажуть, знаєте, в будь-якій незрозумілій ситуації роздавай колорадську стрічку. Вони дуже часто роздають. І там є так, фоторепортажі, такі як в день звільнення Мелітополя, молоді юні колаборанти з різних там путінських комсомолів роздавали цю колорадську стрічку людям. Ну, щось там тільки не показало, як люди її не чіпили і носили. Я думаю, що поклали в кишеню і забули про цю стрічку через 5 хвилин. Так вона буває. Ну, а загалом, знаєте, наші військові на лінії фронту щодня показують, скажімо так, добру роботу. От я бачив, є з фронту чергове відео від нашої славної 65-ї бригади.
Багато техніки там понищили дроноводи 65-ї. Ну, от, і на цьому свіжому відео, яке вони сьогодні розмістили, там хлопці розбивають 3 польові гармати і 1 бронемашину. Ну, і це, знаєте, це так, за 1-2 доби це те, що вполювали наші військові. От, так що ми знаємо про те, що ресурси ворога, вони активно нищаться тут на Запорізькому фронті, щодня вони нищаться. Росіяни виконують ці накази свого керівництва йти вперед, щось освобождати, насправді гинуть у великій кількості. Ну і будемо сподіватися на те, що нашим військовим не забракне ані боєприпасів, ані сил для того, щоб це відбувалося і надалі, як воно відбувається вже багато місяців тут на Запорізькому фронті. Оце такі приблизно маємо новини сьогодні з окупованих територій, з міста Запоріжжя, з вільних територій і з лінії фронту. Почули, колего, дуже дякую за інформацію. Спасибі, що долучились до нашого ефіру. Друзі, з нами на зв'язку був кореспондент 24-го із Запоріжжя. Його ім'я ми, як завжди, не розкриваємо із міркувань безпеки.